Аварійну ситуацію на нафтопроводі Лисичанського нафтопровідного управління було зафіксовано о 10 годині 19 жовтня. Дякуючи випадку, за 45 хвилин витік нафти було припинено та забрудненими виявилися 2,5 гектари землі. Маємо аматорське відео, де можна побачити фонтан нафти, що б'є з пошкодженої труби. А загалом нафтопровід Лисичанськ-Кремінчуг регулярно потерпає від набігів любителів легкої наживи. Один, два, то й більше разів на рік працівники Лисичанського нафтопровідного управління мають справу із крадіями нафти. В результаті дій сторонніх особ, як говориться, було проведено повреждення нафтопроводу. І в результаті цього пройшов вихід нафти на ґрунт. Ліквідували виток нафти буквально за 45 хвилин, бо чергова бригада якраз була неподалік місця аварії. Та до цього нафта спаплюжила більше 2,5 гектарів землі. За словами екологів, безпосередньої небезпеки здоров'ю людей немає. Пропітка зовсім небольшая нафтю ґрунту. І для населення боятися нічого, все під контролем і в колодці нафта не попаде. Зараз ліквідацією наслідків аварії займається 85 працівників Лисичанського нафтопровідного управління. Планується зняти пласт забрудненої землі та вивезти на спецмайданчик, де влітку її очистять. З такої степені загрізненості ми його очистимо за літній період. Він працює, цей біопрепарат у нас при плюсовій температурі, значить, десь з марта по октябрь місяць. Причини витоку нафти з'ясовуватимуть слідчі Слов'янського районного відділу МВС. Наразі вже розглядаються кілька версій, у числі яких і навмисне пошкодження нафтопроводу з метою крадіжки нафти. Виявлено дійсно несанкціоноване повреждення магістрального нафтопроводу. По даному факту Слов'янським райвідділом міліції возбуджено уголовне діло. Проводиться розслідування, проводяться совместні оперативні мероприятия совместно зі службою безпеки Лисичанського нафтопроводного управління.